Купила трохи продуктів. Хліб тостовий. Такі чіпси із салями. Колбасні. Потім отаку шинку. Салат. Салат, жимня, картошка і бекон. Потім давно вже не купляла такого сира фета. Потім такі плавлені сирки. І такий сир. Тостовий. А це папір для запікання кабаноси, помідори, це суп. І, коротше, цей сальцісон. Зельц. Це таке м'ясо варене. Ну і все. А, і ще купила это, капсулки для прання і ворки для шміття. А завтра поїду на річку. Короче, розмістила пост в Фейсбуці, що хто хоче поїхати на річку. І одна дівчина написала, що вона хоче. То завтра поїдемо. Я та дівчина, її дитина і собака. Ось так. Зараз поїм. Бо їсти хочу, коротше. І щось не було сили взагалі. Уже так втомилась від всього. Оце движняка. Ну, бо я то масажі, то на велике, коротше. Навіть як вдома, то все одно воно утомлює. Навіть як нічого не робиш, а дома просто.